Українські вояки наступають по всіх фронтах. Від терористів звільнено населений пункт Ювілейний. Бойовики намагаються прорватися з заблокованого Лисичанська. Наші вояки розбили штурмову групу з бронетехнікою. Тривають бої за Рубіжне, Северодонецьк, а також на околицях Луганська, де терористи понесли великі втрати. Сили АТО зараз стискають кільце навколо Горлівки та Донецька. Попри тиск, терористи продовжують обстріл сил антитерористичної операції та міст, зокрема Луганська. А люди настільки втомилися від так званих захисників «Руського міра», що організовуються у партизанські загони, аби їм протистояти. Напруга в зоні АТО зростає. Бойові зіткнення тривали поблизу Лисичанська, Рубіжного, Северодонецька та в передмістях Луганська. З підконтрольного Лисичанська найманці намагалися прорватися колоною техніки, але потрапили в вогневу пастку українських військових. Багато терористів вбито. Хто вцілів, розбіглися та повернулися до заблокованого міста. Сили АТО взяли під контроль селище Ювілейне, розташоване на околицях Луганська. Над ним майорить український прапор. Кільце навколо бойовиків звужується. Почався активний наступ на усіх фронтах. Українські вояки розрізали угрупування терористів на три частини, оточили і готові остаточно їх розбити. З півночі взято під контроль місто Рубіжне. Внаслідок бойових сутичок була знищена бойова техніка противника, була знищена живу силу противника, захоплена в полон близько 30 бойовиків. Серед захоплених у полон бойовиків є громадяни Росії та представники інших держав. Наразі тривають відповідні заходи для того, щоб встановити їх особи. Тим часом терористи продовжують обстрілювати наші позиції. Із мінометів та самохідної артилерії найманці 4 рази атакували українських військових з території Ростовської області Росії. Під кулі потрапила й паромна переправа неподалік Дмитрівки, блокпости поблизу Маринівки, Олександрівки, Іліїнки. Бойовики отримали відсіч. Поблизу Луганська терористи штурмували наш блокпост, але найманців знищено. Втрати серед українських військових за минулу добу уточнюються. Напруженою залишається ситуація на кордоні. Ситуація на кордоні, а також в районі населених пунктів, де Попасна, Донецьк, Луганськ, Горлівка, залишається напруженою. Та найбільш складна ситуація на прикордонних ділянках, де знаходяться блокпости українських військовослужбовців, за допомогою яких забезпечується охорона та оборона державного кордону на визначених ділянках. Бойовики обстрілюють територію блокпостів українських військовослужбовців за допомогою стрілецької зброї, за допомогою мінометів, артилерійських систем. Бойовики продовжують атакувати Луганськ, постійно обстрілюють житлові квартали та центр, руйнують об'єкти інфраструктури. Місто паралізовано, немає світла, води, мобільного зв'язку, закриті більшість магазинів та ринків, а в тих, що працюють, закінчується вода та хліб. Загалом за 2 місяці боїв на Луганщині загинуло 250 людей, ще 850 поранені. А в Донецьку ситуація залишається стабільно напруженою. У обласному центрі більш-менш спокійно. Працює міський транспорт. Продуктові магазини завозять хліб, молоко, воду та інші продукти. Тим часом українські військові розширюють свої позиції навколо аеропортів Луганська та Донецька. Ситуація в стратегічних об'єктах, мова йдеться про аеродром в місті Луганськ та аеропорту в місті Донецьк, є стабільна. Завдяки діям сил антитерористичної операції забезпечено відповідний захист комунікацій. За допомогою мережі блокпостів бойовики, які створили сили АТО, бойовики були вимушені відступити в житлові квартали і наразі не в змозі щільно контролювати периметр навколо аеродромів. Тим часом у звільненому Краматорську українські військові влаштували гуманітарну акцію для місцевих жителів. Протягом 2 днів роздавали продукти харчування – крупи, м'ясні та рибні консерви. А на окупованих бойовиками територіях місцевому населенню набридло дивитися, як бандити грабують, убивають та знущаються над людьми. Тому відважні чоловіки об'єднуються із трофейною зброєю в руках, містяться бандитам за насилля над жінками та дітьми. Ксенія Міляєва, Тарас Корнеюк, «Факти ICTV».